Покращити ситуацію на дорогах. У просторі Львів Open Lab фахівці з автошколи Easy Drive проводять низку лекцій, щоб допомогти присутнім опанувати науку водіння. Тренінги включають в себе вивчення новітнього законодавства в автосфері, зустрічі з правоохоронцями, обговорення найпоширеніших проблем, які спіткають керманичів на дорозі, домедична допомога та багато іншого. Я вирішила згадати все, як і називається наш курс, тому що давно не сідала за кермо і хочу зараз в ближньому майбутньому сісти за кермо. Я хочу це все відновити, спочатку теорію, потім тоді взятися за практику. Я думаю, що це, чому нас вчать, це корисно для нас. Ну, як для пішохода для мене зараз, тому що я пішохід. Але я думаю, що коли я стану за кермом, то це буде великим плюсом, тому що тут ще й ті речі, на які напевно не звертають уваги. Є тут і досвідчені водії, які хочуть досконалити свої знання ПДР. Відповідні лекції проводять ще й для підлітків. Здебільшого викладачі роблять акцент на культурі керування та безпеці. Сьогодні ми дізналися більше про те, для чого ремені безпеки, як вони нас можуть врятувати, що це обов'язково потрібно застібатись. Тому я чекаю наступного разу, тому що сказали, що прийде поліція, і можна буде в них щось запитатись, побачити, що в них там в машині. Ви знаєте, дуже круто, що наш лектор розказує нам всякі інсайти. Тобто при отриманні ліцензії, при страхуванні автомобіля, різні моменти, і круто. Круто, що таким діляться. Проводять лекції не вперше, і охочих їх відвідати чимало, кажуть представники автошколи. І додають, що цими заняттями намагаються на перспективу змінити ситуацію на наших дорогах. Та смертність, вона шалена в Європі, та Україна серед лідерів країн по смертності. Треба саме впроваджувати такі різні програми, працювати вже з дітьми на етапі ще школи, та давати їм ази і розуміння, що, тому що всі ж в перспективі хочуть бути успішними, хочуть бути за кермом, і ми розуміємо, що це наша місія. Триває цей курс з опанування водіння 2,5 місяця. Зазначимо, що проводять його абсолютно безкоштовно. Давид Берішвілі, Мирослав Пархомик, «Правда тут, Львів».